Але далі поговоримо і про конфлікт, який привернув увагу світової спільноти. Знову гаряче в Ізраїлі, друзі. Цієї ночі армія Ізраїлю почала широкомасштабні авіаудари по об'єктах з виробництва зброї палестинського ісламського джихаду в секторі Гази. Крім того, головними цілями для авіації Ізраїлю стали склади і обладнані позиції для захисту ракет терористами. Також було прийнято рішення мобілізувати до ізраїльської армії близько 25 тисяч резервістів. Це пов'язано з тим, що ісламський джихад атакував південь Ізраїлю. По території Ашдоду в секторі Газа випущено щонайменше 80 ракет. Повідомляється, що близько половини з них вдалося перехопити зенітно-ракетними комплексами «Залізний купол». Нагадаємо, ісламський джихад анонсував атаку на Тель-Авів напередодні о 21-й годині у відповідь на обстріл ізраїльської армії сектора Гази та ліквідацію ватажка терористів, ну а саме голову військового крила ісламського джихаду Тайсіра Аль-Джабарі.